Зимові канікули у студентів Тернопільського національного технічного університету розпочались цьогоріч 25 грудня. Тоді, як у попередні роки, це було на тиждень-два пізніше, розповідають студенти. Ще у вересні склали графік навчання. Ним передбачається збільшення тривалості канікул зимових до 25 лютого, але це стосується в основному студентів молодших курсів. Найперше цей графік для студентів перших-третіх курсів, тому що четвертий і п'ятий зараз на практиці. Сьогодні приходять у виш викладачі і студенти, аби погасити заборгованості. Графік був складений таким чином, щоб ні один тиждень з навчальних планів не був втрачений. Тобто ті суботи, які ми вчимося, були задіяні з цією метою для того, щоб всі тижні навчального графіку, навчального плану були витримані. Відповідно, зараз, якщо брати до уваги графік навчального процесу скоригований, він абсолютно відповідає всім навчальним планам, які в нас були на протязі останніх років і які отримали схвалення. Цього року ми закінчили навчання вже 25 грудня. І Новий рік, і всі різдвяні свята пробули вдома. Це дуже кльова штука, оскільки ми вже не відривалися від святкувань і не забували собі голову тим, що треба сьогодні щось вчити. В технічному університеті запевняють, якість знань студентів в результаті двомісячних канікул не постраждає. Воно обговорювалось досить тривалий період. Так, і, власне кажучи, ви покликане на те, щоб максимально зекономити бюджетні кошти по оплаті за енергоресурси. Тут є дві сторони. Одна сторона – це було за і були і проти. За було через те, що зимою довші канікули, можна більше відпочити. Проти було те, що просто ми потім йдемо ходити деякі суботи. Вже з 25 лютого студенти технічного університету ходитимуть на пари. Вчитимуться і по суботах, правда, не кожного тижня. Аби усі, хто живе далеко від Тернополя, змогли час від часу поїхати додому. Триватиме навчання у виші до 30 червня.